Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. На календарі 25 червня і до вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній. Мене звуть Яна Шершун, нині говоримо про таке. Ні расизму, акція під стінами ОДА, вбивство у Нижній Апші, суд над підозрюваним, заплати і зроби сам, проблемні питання, свято спорту, футбольний турнір, вечір музики, хоровий концерт, відзначили День молоді. Напад на закарпатських ромів у Львові вчинили члени угрупування «Твереза і зла молодь». Після погрому роми побоюються повторного нападу, тож планують повернутися зі Львова на Закарпаття. Як зазначила старший інспектор управління з додержання прав людини Нацполіції України Оксана Санагурська, восьмеро юнаків, яким оголошено про підозри, перебувають у поліції з батьками та дають свідчення. Також їм надали адвокатів. Нагадаємо, напад на табір ромів на околиці Львова стався пізно ввечері в суботу. Внаслідок інциденту одна особа загинула, четверо отримали травми. І в продовження теми. В обласному центрі пройшла акція на підтримку ромів, що стали жертвами нападу у Львові. Таким чином, місцеві представники національної меншини та інші небайдужі жителі міста протестували проти расизму в Україні. Деталі розкажуть мої колеги. До обласної адміністрації ромська громада вийшла, щоб сказати «ні расизму» та на знак солідарності з постраждалими під час розгрому ромського табору у Львові, який вважають замовним. Вот эта грань, которую сейчас они перешли, это уже нельзя сравнить ни с чем. Очень много ромов по всей Украине, они обеспокоены вот этот беспределом, что творится. И мы уверены, что это що не вони саме це робили, хто-то їх фінансує. Інцидент трапився у ніч з 23 на 24 червня. Семеро осіб, серед яких 16 та 17-річні особи, напали на поселення. Двоє 19-річних юнаків, 30-річна жінка та хлопчик 10 років травмовані. А от 24-річний закарпатець від ножового поранення помер. Мирослав Горват зустрівся із сім'єю загиблого. Каже, батьки поїхали до Львова за тілом. Тіло не так буде легко і забрати, тому що тіло знаходиться в моргу, там є моменти, які процедури, які ми маємо пройти. Один із потерпілих у лікарні із п'ятьма колотими ранами на спині та руках. Юнака прооперували. Його стан стабільний. Сам 19-річний Рач Поп, який отримав поранення, розповів, що чоловіки були озброєні збитими молотками та ножами. Усіх нападників на ромське поселення та організатора затримали, кажуть поліцейські. Їм вже оголосили повідомлення про підозру. Підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Окрім кримінального провадження, відкритого за умисне вбивство, відкрито ще три. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості за ознаками правопорушень, передбачених частиною першою статті 304 «Втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність» та частиною третьої статті 161 «Порушення рівноправності громадян, залежно від їхньої расової, національної належності або релігійних переконань». Наразі вісьмом затриманим оголошено про підозру. Варто зазначити, що це не єдиний напад на ромів. Нещодавно подібні акції відбулися в Києві, Одесі та Тернополі. А нині ж ромська громада Закарпаття зустрілася з головою ОДА. Адміністрація писатиме звернення до міністра МВС Арсена Авакова та Сергія Князєва, що правоохоронці взяли усі ці події в одне кримінальне провадження. Взяття під свій особистий контроль, щоб дійсно були справи розслідувані, доведені до суду і було винесені покарання, тобто були винесені реальні строки людям. Бо тільки це ми можемо зупинити, якщо ми покажемо один приклад, що дійсно це безкарно проходити у нас не можна. Ми своїм Закарпаття можемо лише позитивний приклад показати всім іншим регіонам. У нас більше 100 національностей проживає, таких ексцесів, таких конфліктних ситуацій у нас в Закарпатті не було. На акцію підтримки постраждалих внаслідок нападу зібралися і дорослі роми, і малі. За їхніми словами, постраждалі увечір нападу тільки приїхали на місце, де сталася трагедія. У Львові мали намір чесно працювати. При цьому неодноразово скаржилися на погане до себе ставлення. Це тяжкий час, де нам йти? Що йти красти, в тюрмах попадати? І вони йшли чесно заробляти. І постійно мені дзвонили: «Пастир Іван, моліться за нас, бо у нас постійно нападають, нам мішають чесно працювати». На даний час, коли вже є жертва, коли невинна людина нашої нації помирає просто так в 21 віці, це просто страх, це ужас. Ромська громада запевняє, що ситуацію не залишить і говоритимуть про випадок дискримінації на рівні Європейського Союзу.
Нині пройшов суд у справі резонансного вбивства підлітка у селі Нижня Апша, що на Тячівщині. Нагадаємо, в середині березня цього року 14-річний житель Апші посварився зі своїм неповнолітнім товаришем і наніс йому кілька десятків ножових поранень. Від отриманих травм дев'ятикласник помер на місці. До слова, підозрюваного у квітні відпустили під домашній арешт. Проте юнак, за словами місцевих жителів, гуляв на волі. І тоді селяни збунтувалися, перекрили автотрасу і мало не вчинили самосуд над підлітком. Цікаво, що суддею на засіданні має бути той самий представник Феміди, що змінив запобіжний захід підозрюваного на домашній арешт. Було розпочато судове засідання про продовження строку тримання під вартою підозрюваної у умисному вбивстві свого односучанина в Нижній Апсі. Проте прокуратурою області було заявлено відвід слідчому суді у зв'язку з тим, що свого часу ним було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту підозрюваному, і прокуратура вважає, що суд в даному випадку буде упередженим. Та розгляд справи призупинений до вирішення питання щодо відводу слідчого судді. Прокуратура завершила досудове розслідування та скеровує до суду обвинувальний акт стосовно підозрюваного у жорстокому вбивстві свого батька. Нагадаємо, інцидент, який трапився наприкінці минулого року та сколихнув всю область, мав місце в Хусті, де за підозрою прокуратури син спочатку задушив свого батька, а потім, намагаючись приховати злочин, кинув тіло в колодязь, після чого закидав камінням. На момент вчинення злочину юнаку було 17 років, і за 4 місяці до цього батько був позбавлений батьківських прав відносно підозрюваного та двох його інших дітей, в тому числі в зв'язку із насильством по відношенню до дітей. Встановлено, що в листопаді 2017 року підозрюваний збив загиблого з ніг та в подальшому задушив його металевим дротом. Намагаючись приховати злочин, він закинув тіло батька в колодязь, який знаходився на подвір'ї будинку, і на протязі наступного дня закидав його камінням. В разі доведення вини підозрюваному загрожує покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Слід зауважити, що на період досудового розслідування, незважаючи на доводи прокуратури щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, суди першої та апеляційної інстанції залишали підозрюваного під домашнім арештом. За перші 4 місяці 2018 року на Закарпатті померло 57 немовлят. Дитяча смертність у нашому регіоні серед найвищих в Україні. Про це свідчать дані Державної служби статистики України. Зокрема, за даними Держстатистики, кількість померлих дітей у віці до 1 року склала 880 осіб. Найбільше немовлят за цей час померло у Дніпропетровській області – 90 та у Києві – 67. Висока дитяча смертність також спостерігається в Закарпатській – 57 немовлят, Львівський – 56 та Одеський – 58 дітей. Епідемія туберкульозу в Україні є серйозною проблемою для системи охорони здоров'я країни. Наразі Україна на другому місці в Європі за захворюваністю на туберкульоз із розрахунку кількості хворих на 100 тисяч осіб. Майже кожен четвертий випадок туберкульозу в Україні – це мультирезистентний туберкульоз, тобто такий, що не піддається лікуванню дуже ефективними протитуберкульозними препаратами. В Україні за останні 5 років розроблені та протестовані різні моделі надання амбулаторної допомоги хворим на туберкульоз. Проте ще потрібно багато роботи, щоб ці моделі запрацювали повноцінно. Додаткові знання про хворобу – один з ефективних шляхів боротьби з нею. На платформі дистанційного навчання «Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України» відкрито новий навчальний онлайн-курс «Інфекційний контроль за туберкульозом для працівників первинної медико-санітарної допомоги». Цей курс є частиною програми підвищення кваліфікації для працівників первинки. Проте участь можуть взяти всі охочі, зазначила виконуюча обов'язки міністр охорони здоров'я України Уляна Супрун. Днями працівники Закарпатської митниці ДФС спільно зі співробітниками Управління захисту економіки в Закарпатській області за результатами здійсненої аналітично-пошукової роботи виявили та припинили увезення на митну територію України товарів за документами, які містять неправдиві відомості. Так, у зону діяльності митного посту ТИСа заїхав вантажний автомобіль Volkswagen Crafter з причепом, який перевозив товар 40 відер фармацевтичної субстанції вагою понад 2 тонни та вартістю, згідно з поданими до митного контролю,
контролю водієм документів 94 тисячі євро. Однак під час опрацювання товаросупровідних документів в папці водія, яка знаходилась в салоні автомобіля, були виявлені інвойси, які не подавались водієм до митного контролю. Згідно з виявленими документами, загальна вартість товару становить трохи більше 28 тисяч євро, а не 94. Товар правоохоронці вилучили. Цими днями відбулися громадські обговорення щодо приєднання громади села Павшино до Мукачівської об'єднаної територіальної громади. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook повідомив радник з питань децентралізації Центру розвитку місцевого самоврядування у Закарпатській області Володимир Фиськов. З його слів, позитивне рішення прийняли одноголосно. Далі офіційні рішення мають прийняти Павшинська сільська рада та Мукачівська міська рада. Сплачувати квартплату та самотужки займатися облагородженням прибудинкової території. З такими проблемами дедалі частіше до нашого телеканалу звертаються жителі Мукачева. Пан Олександр з вулиці Гойда, 8, розказав свою історію про боротьбу з бездіяльністю відповідальних організацій. Більше в сюжеті далі. Цьому будинку по вулиці Гойди 25 років. Пан Олександр отримав тут квартиру в 1993 році. Каже, з того часу у під'їзді жодного разу не провели навіть косметичного ремонту. Все це, що робилося, це силами людей, так як у одних торжество, у вторых свадьба тут. Тобто у нас свадьби теж тут відбувають. І вони білять перед цим, роблять косметичний ремонт. Значить, єдиний етаж у нас, от я можу показати, який залишився з 93-го року, його ніхто не трогає, тому що люди отримали квартири, продали їх і уїхали. Значить, от тут ми живемо. Добро пожаловать в 93-й рік. Машина времени включена, да? Дядьки, я вам покажу. Це от 93-го року, як воно... Люди зробили ремонт. На поверсі і справді відчуття, що ми повернулися в 90-ті. Та більше всього чоловік переймається дротами, які висять на стіні ще з того часу. Зжечь наш дом, от ці от всі сопли, вони називаються так. Тут кабеля, телефон, телевізор, електрика. Тут взагалі кабель брошений, якийсь непонятний. Тобто, ну от воно, 93-й рік. Щодо даху, то з нього час від часу вода тече аж до першого поверху. Якісь мінімальні роботи ремонтники там провели, але проблему так і не вирішили, каже пан Олександр. У придворовій території також коїться безлад. В серпні того року тут міняли труби, все перекупали та й кинули, навіть не закрили люки. Шахти відкриті були. Тобто мало того, що туди чомусь ніхто не упав за цілу зиму, не поймали вони. Це як капкан або ловушка зроблена. Но они еще рисковали нас оставить, строители, вот эти подрядчики, я не знаю, кто этим. Они нас пытались оставить без воды, потому что если бы морозы были 20 градусов серьезные, трубы бы полопали, они открытые, шахты открытые, целую зиму. За наши деньги они экспериментируют над нами. Взяли, разрыли, поставили эти камни, кирпичи, землю нарыли. Здесь, если что-то случится, здесь ни пожарка, ни скорая, ни вообще, никто не подъедет к дому. Для того, щоб хоч якось попередити про небезпеку, місцеві самі встановили попереджувальні знаки у вигляді гілок. Так безвідповідально до своєї роботи ставляться і інші служби, каже чоловік. Ця труба не покрашена, і газове господарство вважає, що це, ну, це в нормі. А вдома спробуйте ви запустити газ, провести. Вони з вас не слізуть, поки ви не покрасите трубу, не пошкурите, не приведете в порядок. Чому? Двоякі такі стандарти. За те, щоб у дворі прибирали та слідкували за порядком, у самому будинку люди платять гроші. Звернення щодо благоустрою цієї території залишилися проігнорованими, каже пан Олександр. Тому сподівається, що хоч у такий спосіб, але їх нарешті почують. Природна аномалія сколихнула Закарпаття цими вихідними. Зокрема, в горах посеред літа випав сніг і застав зненацька чимало мандрівників. Туристична група з 35 осіб напередодні відправилась в похід горами Чорногірського хребта, що в Рахівському районі. Сніг застав відпочивальників зненацька на горі Близниця. Через це туристи змушені були звернутися за допомогою до закарпатських рятувальників. Ще вночі вони розклали табір на горі Близниця Рахівського району, перебували в наметах, всі вони були обладнані спальними мішками, мали при собі теплі речі, однак такого похолодання вони не очікували, випав густий туман і вони вирішили звернутися до рятувальників, аби ті знайшли їх і супроводили до безпечного місця.
місце. Пошуково-рятувальна група оперативно дісталась до місця перебування туристів, після чого доправила їх в найближчий населений пункт – село Кваси. Звідти туристи вже прибули в Рахів. На щастя, від примх погоди ніхто з дітей та дорослих не постраждав, медичної допомоги вони не потребували, розповіли у управлінні ДСНС у Закарпатській області. У середу, 27 червня, у місті над Латорицею відбудеться парад випускників. Як повідомили в управлінні міського господарства Мукачівського міськвиконкому, у зв'язку з проведенням цього свята з 11 до 21.00 буде перекрито частину вулиці Ярослава Мудрого до вулиці Івана Федорова та площі Кирила і Мефодія до вулиці Олександра Духновича. Майже кожен четвертий українець не планує цього року відпочивати, оскільки не матиме можливості, а ще понад 40% будуть відпочивати вдома. Водночас кількість українців, які планують відпочити за межами країни, зросла у порівнянні з минулим роком. Про це свідчать дані опитування громадської думки, проведеної в травні цього року Київським міжнародним інститутом соціології. Зазначимо, що відсоток тих, хто планує залишитись вдома, зріс з 37,5% у 2016 році до 41% у цьому році. Понад 8% планує поїхати в Карпати або ж в іншу туристичну локацію в межах України. Ще 6,5% відпочиватимуть на дачі або в заміському будинку, а більше 4% до родичів поїдуть в село. Більше 4% українців планують відпочивати за кордоном. Минулого року цей показник сягав менше 3%. Запеклі футбольні поєдинки, забиті голи, маленькі поразки та великі перемоги. Так пройшов Кубок Рахівського району із футболу. Юнаки та дорослі боролися за звання найкращих у районі. Була на турнірі і наша Олександра Балох, тому всі подробиці далі. 23 та 24 червня у Рахові зустрілись юнацькі та дорослі футбольні команди, аби розіграти Кубок району. Щорічно турнір відбувається за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Серед дитячих команд 12 команд, серед населених пунктів дорослих 8 команд. Вони спочатку були розбиті на дві підгрупи, там провели змагання, і тепер по дві команди. Вчора були півфінальні змагання, а сьогодні фінальні. У фінальному поєдинку зустрілися ФК Кваси та ФК Едельвейс із села Богдан. І саме на цю гру усі чекали чи не найбільше. Очікую, що сьогодні буде дуже запекла боротьба між першим і другим місцем. Команда із села Кваси – новачок у турнірі. Їхній тренер каже, потрапити у цю кубкову гру було складно. У нас команди були досить важкі у групі. Це був Рахів, з міста Рахова була команда. Був Богдан, села Богдан. Другий представник з Богдана села був Богдан. Ми займали друге місце і вийшли до полуфіналу. Потім в полуфіналі виграли від Луга і так дійшли до фіналу. М'яч круглий, все покаже. У результаті визначили призерів турніру. Серед юнаків – третє місце у команди із Великого Бичкова. Другу позицію посіли гравці із селища Ясеня, а перемогу здобули футболісти із Рахова. Серед дорослих команд – третє місце у ФК Луги, друге – ФК Кваси, а першість вибороли хлопці з села Богдан – ФК Едельвейс. Найкращих спортсменів нагородили грамотами, а також вручили медалі та кубки. У Мукачівському замку пройшов вечір хорової музики. На одній сцені виступили Мукачівський хор хлопчиків та юнаків і співаки Національної музичної академії України. Євгеній Пасічник продовжить. На території замку Паланок влаштували співочий вечір. Перед глядачами виступали хлопчики та юнаки Мукачівської хорової школи та гості із столиці. У цьому концерті беруть участь друзі, побратими. Це хор хлопчиків та юнаків Національної музичної академії України з Києва і хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Київський хор не вперше в Мукачеві, Мукачівський хор багаторазово був, звичайно, в Києві. Ну, а сьогоднішній день об'єднав друзів в бажанні зробити цікавий мистецький захід. Цей вечір присутні почули традиційно українську хорову класику, західноєвропейські композиції та українські народні. Палітра програми концерту була різноманітною. Ми співаємо в історичному місці, в Мукачівському замку, і ця аура, і відповідний репертуар будуть сприяти десь перенесенню у якісь такі вищі світи духовності нашої історії, нашого минулого, але з яскравим таким поглядом в майбутнє. Столичні гості кажуть, готувалися до цього концерту дуже старано. Ми мали такий концерт в Чехії на територію замка, але
нашій рідній Україні вперше на території замку співаємо. Цей рік був насичений крупними формами. Ми співали і Моцарта крупні форми там, де із оркестрова музика. А це ми взяли з репертуару нашого, знаєте, який продовж років тримається. Тому привезли, вже згадали те, що ми виконували рік, два роки назад. Не менш раді візиту на Закарпаття і самі юні хористи. Я вже 4 роки буду 5-й починати. Мені дуже подобається в хорі. Ми будемо співати там багато пісень і різні. Мені дуже подобається, дуже вони подобаються. Ми вже тут далеко не перший раз. У нас дуже тісні відносини з хором, який нас приймає. І такі події, від таких подій мене завжди захоплює подих, тому що кожен з нас – це індивідуальність. Тому колектив – це теж дуже індивідуальна справа. А якщо два колектива таких збираються в один, то це від цього просто мурашки поки у шкірі. Музика, яка заворожує і надихає, лунала у стінах замку впродовж години. До концерту ми завжди ретельно готуємося, скільки треба, щоб голос був в співачому стані, ноти, щоб добре знав. І має бути співача постава. Я займаюся хором 6 років. Представники обох музичних закладів кажуть, сподіваються, що попереду в них не один десяток спільних концертів. День молоді – свято, що відзначається щорічно в останню неділю червня, відповідно до указу президента України від 22 червня 1994 року. В цей день по всій країні традиційно проводять різні фестивалі, флешмоби, концерти та інші мистецькі, освітні, спортивні та соціальні заходи. До прикладу, хустяни відзначили його спортивними змаганнями та концертом. Більше знають мої колеги. Сьогодні хуст відзначає День молоді. Стартували святкування із спортивних змагань, а завершились святковим концертом. Молодь у заході, старше покоління також. Молодь є завжди рушійною такою силою, завжди будь-які події, які проходять в нашому місті, ми завжди залучаємо і нашу молодь. Хочу привітати наших хустян з Днем молоді, щоб вони завжди були такі спортивні, енергійні, завжди брали участь у громадському житті міста. День молоді стартував ще о 7 ранку у міському парку з гімнастики та бігового тренування, продовжувався в середмісті Хуста на головній сцені. Змаганнями з класичного жиму лежачи як серед чоловіків, так і серед жінок. До слова, спортивні змагання відбулись за сприяння Хуської міської ради та підтримки численних партнерів. Дуже, дуже приємно вражений. Ви можете побачити, дуже багато людей спостерігає за цим заходом, який в першу чергу несе основну таку ціль – популяризація здорового способу життя. Змагання проводяться, відповідно, в даному етапі такого силового спорту, як пауерліфтинг, відповідно. Це є важкий спорт, спорт сильних чоловіків і, як бачите, сильних жінок. Участь у дійстві взяли близько 30 спортсменів у різних вагових категоріях. Наймолодшому учаснику 14 років, найстаршому – 45. Дівчата показали непогані результати. Одна з них пожала штангу з вагою 60 кг, інша трошки менше – 40 кг. Чоловіки навіть на такому рівні проявили результати, можна сказати, навіть такого професійного рівня – 205 кг на штанзі – це дуже хороший результат. Щодо жінок, то їх було всього двоє. До прикладу, пані Ольга в результаті взяла перше місце. Однак це не єдина її перемога за останній час. Для мене спорт, в першу чергу, то здоров'я. Жінка займається підприємницькою діяльністю, виховує сина та веде активний і здоровий спосіб життя. І вдало це все поєднує, адже вважає, що знайти час для спорту повинна знайти кожна представниця прекрасної половини людства. Хто хоче, тот знайде. А хто не хоче, то не знайде в собі час на спорт. Незалежно, який спорт. Хай то буде просто рано пробіжка, хай то буде вечором пробіжка чи спортзал. Власне, спорт для більшості – задоволення, хобі, для когось спосіб життя чи навіть професія. Однак і для тих, хто поза спортом – це цікаве видовище, тим більше, що серед спортсменів – їх родичі та друзі. Гарний день сьогодні, гарне свято, багато знайомих участвують в спортивних змаганнях, атмосфера класна, ну це класно, на вищому рівні. Поліваємо, так. Стасе Бобнінков, ти чемпіон. Зараз якраз буде жати штангу, ми чекаємо його участі, поліваємо. Дуже раді, що у нас у місті молодь залучають до спорту. Легко їх оцінювати, бо всі коректно виконують вправу, так що питань, зауважень до них немає суттєвих. Вчора в Сваляві 10 спортсменів з нашого міста вибороли
3 золоті і 7 срібних медалей і привезли друге загальнокомандне місце в області. Я всім дуже дякую, хлопці, що ви встигли приїхати з золотими медалями. І тут маєте можливість також вручити золоті медалі. Планую і гарантую, що ми будемо проводити такі заходи на систематичному рівні. Щодо результатів змагань, то в кожній ваговій категорії визначили переможця. Насамкінець традиційно відбулася церемонія нагородження. За перше місце нагороджується Мазур Йосип. Медалі, грамоти та заохочувальні призи вручили спортсменам, а організаторам подяки від Хуської міської ради. Хотілося, щоб от змагання ці виховували у дітях ось спортивну етику. Тобто оця конкуренція, да, вона повинна бути здоровою. Тобто має бути розвиватися повага до своїх противників відповідно. І в першу чергу респект всім тим, хто взяв участь сьогодні. Свято молоді у Хусті стало не лише спортивним, а й творчим. Після того, як спортивні хустяни поборолися за звання кращого у паверліфтингу, талановиті демонстрували свої здібності на головній площі міста. Відкрив концертну програму «Віденський вальс» у виконанні Центру бального, спортивного та сучасного танцю «Еліт» під керівництвом заслуженого тренера України Владислава Костак. Піснею «Намалюй» із репертуару Софії Тарасової молодь привітала Вероніка Греділь. Серцем я хотіла, щоб всі були щасливі. Срібні призери міжнародного фестивалю конкурсу «Делі Денс Тофі» 2017-18 років, що проходив в Ужгороді, та фесту «Перлина Нілу» 2017 місто Трускавець, вихованці студії танцю «Позитив» продовжили свято східним танцем. Свою майстерність продемонстрували і призери численних міжнародних та всеукраїнських фестивалів-конкурсів, вихованці клубу спортивного танцю «Рондо», керівник Віталій Сініченко. Не залишив нікого байдужим і співочий талант Альони Маринець та Сергія Маслова. А якщо є на світі рай, то це Хуст, Закарпаття, рідний край. Тішили глядачів також інші талановиті виконавці, дуети, танцюристи, художні колективи, шоу-балети, оркестри та гурти. Тож хустяни відсвяткували День молоді, як годиться. Вітаємо, вітаємо! Що хочете побажати українській молоді? Що хочемо побажати? Цього самого найкращого. Що ще можна? Це дуже гарно, концерт дуже гарний, дуже подобається. Ми задоволені. Добре, що прийшли. Мені дуже подобається, що адміністрація робить такі дуже цікаві заходи. Це дуже класно, дуже класна розважальна програма. Дівчата дуже красиво танцюють. У мене дуже хороший настрій. Це молоді. Що побажаєте? Всього найкращого. Подобається вам захід? Все подобається. Все гарно. Вітаю молодь, з ним молодь. Бажаю, щоб навчалися, щоб мали роботу. Головне, щоб була у молоді любов, щастя і радость, щоб підкріпляла молодь старших, а менше підкріпляли молодь. Бажаю процвітання, успіху всім, щоб ми всі сильні. Знаєте, що я хочу сказати? Щоб молодь, доки буде жити, мала мир на землі. Оце саме гарно. А друге все буде. Такою новиною я завершую інформаційний випуск програми «Час» 25 червня. А вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Непросте життя, день біженця, туристичний потенціал, популярна Свалявщина. Завжди більше ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Наразі у мене все. Гарного всім вечора і до зустрічі.